Люди думають, що потрібна студія. Люди думають, що камера має бути нова. Люди думають, що глядачі диктують правила. Але у 2026-му важливе тільки одне – чи камера дає достатній результат під твою задачу. Таке діло, лаятись я почну пізніше, кому одразу екстриму, то під відео є тайм-коди. Старі камкордери здатні писати в себе відео фактично безлімітно. Ну, ви знаєте, і по об'єму пам'яті, якщо навіть на такому, який пише на DVD, взяти якийсь слабенький формат, то він може писати по годинах. А пізніше, коли з'явилися камкордери, здатні писати на жорсткий диск в себе або у флеш-карту, то величезні обсяги матеріалу брали буквально там годин по 6, по 9 і так далі підряд. І цьому сприяло те, що кожен камкордер обов'язково комплектувався пустишкою, яку можна було підключити від розетки. А що із цим ділом, з безлімітом у сучасних фотоапаратів або у камер форм-фактору фотоапарат? Давайте подумаємо. А почну з дечого важливого, про що забув вказати у випуску глядачам байдуже, на що ви знімаєте, якщо ви, звичайно, робите це без помилок. Пише глядач Classic Music. Дуже корисний випуск, друже. Але щодо Lumix GH3, то, мабуть, ти забув сказати про час роботи. Ця камера може писати годинами, і це теж важливе. Хоча для неї є обмеження, це умови важких умов освітлення, всеядних камер нема. Ну, справді, умови освітлення – це біч для мікро 4/3 дуже часто. Звичайно, є певні моделі з розширеними можливостями, але не всі. А от щодо фактичного безліміту при зйомці тривалого відео, то це надзвичайно важливо. Якщо ми фільмуємо з вами довгу бесіду, розмову чиюсь в студії, якщо ми з вами фільмуємо довгий репортаж, спортивне змагання, або себе перед монітором стріму, під час стріму, або фільмуємо захід в якомусь дитячо-юнацькому закладі, це може бути концерт, можуть бути змагання, тобто дуже багато жанрів існує, там, де нам може знадобитися камера, яка, не перегріваючись, фільмуватиме годинами на одну і ту саму карту пам'яті, щоб ми з вами не зупиняли цей запис, щоб він залишався безперервним, щоб ми не випустили з уваги щось важливого. І при цьому, щоб ця камера працювала впевнено і якісно давала зображення, як, наприклад, GH3 GASH, який пише в All Intra, зараз пише All Intra 72 мегабіти на секунду, 25 кадрів на секунду, тобто це досить висока щільність інформації, висока щільність картинки. І от зараз в цій камері стоїть флешка на 128 гігабайтів. І мені показує, що я ще можу писати 3,5 години. Якщо сюди вставити карту на 256 ГБ, то ми отримаємо ліміт запису, безперервного запису в понад 6 годин. Звичайно, що для такого подвигу камері знадобиться не акумулятор, а пустишка, яку я, до речі, зараз підключив. І це надзвичайно зручно, тому що мені не доводиться морочитись тим, що розряди, заряди, акумулятор просте, щоб він був весь час зарядженим, не доспи перед тим, як ти будеш фільмувати, бо все ж треба зарядити. Вставив пустишку і шпар цією камерою годинами, і вона працюватиме абсолютно гарно, і жодного клопоту ти з нею не матимеш. Щоправда, якщо так подумати, то, можливо, цю камеру я замінив би на Lumix GH4. Чому не GH5, GH6 і так далі? Ну, тільки з однієї причини.
Йдеться про саме маленьку портативну камеру, яку ти можеш взяти у долоньку і обхопити її. Легеньку, маленьку портативну камеру, вона не перегрівається, в ній немає кулерів, в ній немає пасивного охолодження. Тобто це не отой бадудум, про який вже не можна сказати, що ця беззеркалка менша і легша за дзеркальні камери, а йдеться про справді портативні апарати, як воно і було одразу за легендою, якими мають бути беззеркалки. Єдине, що якщо, звичайно, знайдеться не просто живий, а в гарному, а бажано, розкатав губу, в новому стані, може раптом в когось десь на полиці пролежав GH4, який може писати не тільки бездоганне Full HD, а й прекрасне 4К, щоправда у 8 бітах, а не у 10, 2.2, як найсвіжіші зразки камер. Але якщо ти пишеш одразу правильно, без помилок, там, поставив собі трошечки, відрегулював світло, все добре в тебе з кольорами, то навіщо тобі виправляти ті помилки? Ні, я розумію, я усвідомлюю, що професійна камера – це саме та, де ти можеш напартачити, а потім всі недоліки, які ти накоїв своїми кривими ручиськами, виправити на пості. І от тоді ти кажеш, я професіонал, але ж ти налажав з самого початку. Від самого початку ти поводився непрофесійно, а потім на пості виправляєш. То все-таки мені особисто цікавіше працювати з камерою, де я можу подивитися на умови зйомки, відрегулювати камеру під них, пристосувати не камеру до майданчика, а майданчик до камери і досягти правильного результату одразу в тушку, щоб я взяв без будь-якої мороки потім оце відео і змонтував. Це те, що кажеться, фільмуй під монтаж, а не під те, щоб ти сидів і оце робив отакі правки собі, перевиголовлював сам себе, всі свої недоліки виправляв. Я усвідомлюю, що кожен з нас має право на помилку, але набагато цікавіше вчитися працювати одразу на чистовик. Що ж, а тепер основна, головна, найважливіша тема випуску. Цими днями забанив глядача за низку коментарів. Відео було про те, що навіть немолода, любительська, дешева камера дає шанс отримати відзнаку в міжнародному конкурсі у Японії, що влаштувала Всеяпонська асоціація фотографів. Хто не бачив, подивіться, лінк під відео. Прокоментувала незнайома людина. Українською, з Канади. Ти, пише вона мені, незнайома ця людина, з якою я не пив на брудершафт. Лимон жуєш. Вочевидь, цій людині дуже скучно. Коли я проігнорував її, то воно пройшлося епітетами з приводу мого лиця. Звичайно, без жодних перемовин я канадського героя забанив. Більше він на канал не писатиме. Далі підказує пан Костянтин. Хреновая техническая реализация губит любую сверхидею. Ваш задник, старющі двері і засалений вимикач світла робить ваше відео візуально дуже непривабливим. А оце вже серйозне питання. Я міг би по-дитячому сказати, що свій канал роблю за власний час і власний кошт. Або, пане, покажіть нам приклад в Ютубі, а ми зацінимо. Але такі слова будуть абсолютно неправильні, неетичні і несправедливі до глядача, який взяв на себе клопіт підказати, як покращити канал. Отже, пане Костянтине, дякую за вашу думку. Тепер серйозно повідомляю вам особисто і всім глядачам.
На мій погляд, стерильно-студійні умови були актуальні років 5-6 тому. Вважаю, що ними наїлися, я так точно їх не люблю. Зізнаюся, був період, коли з повагою дивився на спроби влогерів створювати студію. Люди докуповували кілька типів світла, якщо ви вважаєте, що в мене нема, то помиляєтесь. Окремо підсвічували фон, ставили контровичок, малюючи, заповнюючи і так далі. А потім впіймав себе на глибочезній недовірі до цих влогерів. По-перше, їхні студії мають вигляд ось такий. Називається «Дорвався». Всього багато, все сяє і має підкреслювати глибоку провінційну професійність. Отаку і навіть отаку. Зацінили? А я почав дивуватися, навіщо стільки пилу в очі, аж до несмаку глядачам? Тебе ж бачать в Ютубі як облупленого, кого ти дуриш, ким ти себе показуєш. По-друге, і це найголовніше, при перегляді стерильних відео виникає питання, за чий рахунок бенкет. Запитайте у себе, в яких торгових марок, а зараз у політиків, і з якою метою бажання профінансувати і зробити з каналів сяючу привабливу вітриночку. Життям, свободою, здоров'ям, коштами, працею. Чим за все це заплатить глядач, довірлива людина? У що вкладаються, створюючи стерильно-зразкову студію? І що глядачу намагаються продати? Це нам точно треба, те, що вони продають? Це не схоже на справжнє життя, тому я свідомо оминаю такі канали. Стерильна вилизаність кадру і спроби перетворити життя на студію – це дуже часта ознака комерціоналізації проєкту і зовнішніх спонсорів. Я її не прагну, бо така ж звичайна людина, як більшість глядачів. І якщо, зважаючи на побутові умови і вузьку спеціалізацію, все-таки набираю перегляди, фільмуючи навіть отакою камерою, то і мої глядачі теж зможуть набрати свою аудиторію. Значить, я зі своїм каналом про фото-відео виконав завдання і надихнув на творчість, замість обламати виглядом непідйомного. Отже, підбиваємо підсумки, як розбиратися з осудом в YouTube, коли шукають ганж в твоїй зовнішності або поведінці. Ви особисто, не долар, щоб всім подобатись. Будьте простіші, нічого не бійтеся. Особливо людей, які не підтримали вашу працю жодною копійкою, жодним добрим словом, але мають нахабство висувати претензії. Якщо ви бажаєте творити і маєте за душею що сказати, беріть будь-яку камеру, яка вам по кишені, і починайте нарешті себе реалізовувати. Пам'ятаю, як стрімко зріс YouTube на камерах Canon 600D, а потім на Canon 650D, на об'єктивах Helios, на Lumix GH1, на Lumix GH2, на об'єктивах від фотозбільшувача. Якщо сьогодні взяти 650 Canon, то можна підняти канал не гірше, ніж це робилося 10 років тому. Повірте, відео тієї якості, намагаюся довести це, достатнє. Але маю пораду. Контент подавайте сучасний і актуальний, принаймні з погляду сьогодення. Може, у вас канал про ретро? Я глибоко розумію і співчуваю клопоту і турботі технократів, які вклалися в сучасне обладнання, бо їм на п'яти наступають демократичніші, на вигляд простецькі канали. У минулих випусках показував такі успішні канали і показуватиму надалі. І технократи, звичайно, шукають винних. Є така річ, як фетишизм.
бо його треба виправдати. Історія з життя. Є два знайомі тренери – Слава і Паша. Колись давно, коли ми були хлопцями, ходили разом на дзюдо, вони були трохи старшими, але тренувалися. Потім час минув, вони почали тренувати дітей, і сьогодні вже такі заслужені дядьки, які виховали не одне покоління спортсменів, а багатьом просто допомогли стати на ноги в житті, відчути себе чоловіками. І от якось заходжу я в двір, де була їхня секція, і бачу, ганяють вони двигуни двох горбатих запоріжців. Знаєте, машини оті старі, радянського періоду, горбатий запорожець. От. І вони ганяють їх, дур-дур-дур, і тимяра такий, значить, там іде. Я кажу, о, ну так, кажуть, купили. А за скільки? Оцей показують на один горбатий автомобіль за $200, а цей показують на інший за $160. Я почухав підборіддя, бо бачу, що автівки наче на ходу, а вони мені і розповідають. Заходить так само до них ще один товариш, який придбав собі велосипед. Ну, знаєте, він зайшов не просто в магазин, а у салон. Там йому показали найкращий велосипед, титанова рама, там колеса якісь вибагливі і все таке інше. От, сказали йому ціну, він віддав всі свої гроші. Ну і його там, як кажуть, облизали з ніг до голови і на руках винесли з великим почтом, з великою повагою. І залишили, значить, цим велосипедом на вулиці. І от Слава з Пашою його запитують: слухай, а за скільки ти купив велосипед? Той каже, за 5000 євро. А ви за скільки купили машини? Ті назвали. Чоловік спохмурнів, а друзі йому і відповідають: хто ж тобі винен, що тебе так жорстко надурили в салоні? А ми на своїх автомобілях вже і відпочити двічі в літній табір встигли з'їздити, і з родинами, і учнів своїх звозили. Так от, друзі мої, з фото-відеокамерами дуже часто схожа ситуація. Ти заходиш в магазин, тобі показують найновіше, кажуть, що це найкраще, облизали, ти всі гроші віддав. Потім виходиш і думаєш: о, а як же мені це окупити? А хтось інший, якийсь дядя Ваня, на простецьку камеру давно працює, і в нього потік клієнтів, і або він в Ютубі знаний, або ще десь в інтернеті, і він щось з того має і принаймні якось реалізується. Ви думаєте, у мене такого не було? Ще як було. Потім продавав, не знав, що робити. Ну, ви знаєте, це у мене за плечима 24 сезони організації і ведення івентів, корпоративів, весіль, ювілеїв. От різні свята траплялося створювати, вести, озвучувати. І було, ну, як ви пам'ятаєте, до Великої війни в Україні відбувалися щорічні виставки не тільки фототехніки на ВДНГ в Києві, а і техніки для проведення концертних заходів. От. Ну і от там можна було придбати апаратуру найновішу, найкращу, там топи, саби з карельської берези, чесно, вироблені на американських заводах в Мексиці, все як треба, жодного Китаю. От. І коштувало це відповідно. А потім, коли одна рукотворна криза, друга рукотворна криза, третя наведена криза, і ти такий думаєш: а це треба якось відбивати, а ну, продам, може, я.
Тому, ви знаєте, нам всім дуже часто доводиться шукати якусь золоту середину. Ту, яка і нас виручає, і яка не найдорожча, яку не шкода. Бо коли ти береш щось таке, що для тебе справді дорогувати, ти пилинки з нього здуваєш, і коли доводиться йти на якусь відповідальну, але не завжди безпечну, як то кажуть, журналістську місію, то ти 20 разів подумаєш, а потім все-таки візьмеш сетап, який трохи дешевший. Бо все має себе відбивати, відшкодовувати. Це норма. Ви знаєте, якось підійшов був до мене в Макдональдсі охоронець. А я спілкувався із клієнтами, побачив він у мене в руках камеру і каже, що це за фотоапарат? Я розповідаю, а він оповів свою історію. Йому дуже хотілося найкращий фулфрейм, найліпший. І він продав автомобіль, взяв всі гроші, які в нього були, ще щось позичив і купив, коли він тільки-тільки вийшов, Nikon з найкращим об'єктивом, який до нього тільки можна було знайти. І якраз починався Майдан, і він пішов обкатати цю техніку, де техніка познайомилася з дубінкою, і, слава Богу, чоловік хоч залишився живий та неушкоджений. А далі що, борги треба віддавати. Він пішов працювати не по творчій спеціальності. Дай йому Бог міцного здоров'я, і щоб все в житті було гарно. Окей, підсумовую. В усьому сказаному великий життєвий прогрес. Ми сходимо з останніх сил на вершину, а потім переосмислюємо пройдений життєвий шлях і трохи сходимо вниз, знаходячи стабільність і золоту середину. І ще момент, це стосується всіх. Розвиток людства не був однорідним. І якщо ми розтягнемо його у вигляді лінії координат, то побачимо, що в одних країнах людям живеться краще, вони мають доступ до високих технологій, а в інших скромніше, з менш прогресивними технологіями. Зате спостерігається зараз певне технологічне вирівнювання. Не на рівні підйому, а на рівні спаду. Світ опускається у своїх технологіях до певного рівня розумної достатності. Ідеологія суспільства споживання стискається до так званих еліт і технологій військового призначення. А для решти, для нас з вами, розумне, тобто помірне використання ресурсів. Це стосується також фото-відеотехніки. Таке не я зробив чи вигадав, а так, ви ж самі бачите, це відбувається скрізь. Ютуб – ерзац якості, телебачення – ерзац якості, відео в смартфоні – теж ерзац. І є ще одна причина. Віталій Запорожченко, наш шановний колега, розмістив у соцмережі такий допис. Чому місія Артеміс-2 взяла на місію цю камеру 2016 року і лише 20 мегапікселів, а не якусь сучаснішу зі своїми 46 мегапікселями. І навів, дякую йому, ось таку картинку. Давайте разом її уважно розглянемо. Nikon D5 – професійний цифровий дзеркальний фотоапарат, представлений компанією Nikon на виставці CES в січні 2016 року. Флагманська беззеркальна камера Nikon Z9 була офіційно випущена і надійшла в продаж 28 жовтня 2021 року. Характеристики камер перед вами. Але у Nikon D5 жирніший піксель, що покращує роботу в умовах обмеженої кількості світла. Сенсор D5 має меншу розподільчу здатність і створений для зйомки в екстремальних умовах слабкого освітлення. Його
робоче значення ISO забезпечить чистішу картинку при недостатньому світлі. Так, Nikon D5 має нативне значення ISO 102400 і розширюється до 3 мільйонів 280 тисяч. На відміну від Z9, де ISO лише 25600 і розширюється до 102 400. Ну, зацініть різницю потенціалів ISO. 3 мільйони у 2016 році проти 100 тисяч у 2021 році. Це прогрес? Ха-ха-ха! У Nikon D5 оптичний водошукач, який не потребує енергії. Це одна з причин, чому камера на одному заряді робить 3780 знімків. Натомість у Nikon Z9 видошукач – це міні-телевізор. І на одному заряді камера робить лише 740 знімків. 3700 проти 700. Є різниця? Це різні технології для різних завдань. Люди думають, що потрібна студія. Люди думають, що камера має бути нова. Люди думають, що глядачі диктують правила. Але у 2026-му важливо тільки одне. Чи камера достатня під твою задачу? А я щиро дякую спонсорам нашого з вами каналу. Мене запитують, чому ти кажеш не мій канал, а наш канал? Та тому, друзі мої, що як ви бачите, він багато в чому будується на запитаннях глядачів, на підказках глядачів, на нашому спілкуванні, тому це наш спільний майданчик. І я радію всім, хто спромігся задонатити чашечку кави на місяць і є спонсором цього каналу. Завдяки вам я можу монтувати, ви оплачуєте каналу електрику. І зичу всім добра, творчого натхнення, беріть ті камери, які біля вас. Найкраща камера та, що у вас в руках. З вами був Сергій Меркулов. До зустрічі!